Відео з камери спостереження зафіксувало момент початку потужного землетрусу в Китаї. Перші коливання змінились новими, більш відчутними після цього руйнування і жертви. Кількість загиблих 381 людина. Повідомляють китайські державні змі. Майже дві тисячі отримали травми. Троє людей вважаються зниклими безвісті. Геологічна служба США повідомила, що епіцентр землетрусу магнітудою 6 балів знаходився в гірській місцевості провінції Юньнань. За інформацією місцевої влади, багато будинків зруйновані. Сильно постраждали також лінії комунікації. За словами одного з очевидців, руйнування на міських вулицях на Адуть наслідки бомбардування Землетрус також відчувався у сусідніх провінціях Гуйчжоу і Сичуань.